можна сказати, відома іграшка, розумне цуценя на англійській мові. Heart. Сердечко підсвічується. Hand. Навчає на англійській мові частини тіла. Всі кнопочки працюють. It's ABC time. Навчає букви. Foot. Тут переключаються режими. Якщо натискаєте легенько, активується просто кнопочка. Якщо натискаєте і тримаєте трошки, переключається на інший режим. От видає такі звуки, ніби щекотно. Такі веселі різні звуки. Коли притримуєте, переключили на інший режим. На іншому режимі навчає кольори. Дає завдання знайти частини тіла. Тільки що сказали знайти вушко. Нажали, знайшли правильну відповідь. Yellow hand. Purple foot. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, and you really want to show it. If you're happy and you know it, clap your hands. Level 3. Let's pretend. Yippee! This is the way we wash our hands, wash our hands, wash our hands. This is the way we wash our hands until they're squeaky clean. Різні гарні мелодії. I'm hungry. Is it snack time? A is for apple. Apples go crunch. Let's eat an apple. Crunch, crunch, crunch. Стан хороший. Чистенький. Хочете, можете ще краще його почистити при бажанні. Без дефектів все працює. Тут розкривається. Включається іграшка, регулюється тихіше, голосніше, міняються батареєчки, все закривається, бірочка.